Місячно ми проводимо повний аналіз аварійності на території області, і ми вже помітили тенденцію до поступового його погіршення. Тобто за січень-квітень 2024 року на території Полтавської області зареєстровано 242 дорожньо-транспортні пригоди з травмуваннями, що на 1,2% менше, ніж за аналогічний період 2023 року. З початку року в ДТП загинуло 33 особи, це на 10% більше в порівнянні з 2023 роком. За 4 місяці 2024 року в дорожньо-транспортних пригодах по всій території області травмовано 309 осіб, що на 1% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Хочу ще раз наголосити, аналіз проводимо щомісячно. І якщо, наприклад, за 3 місяці у нас було мінус 13% ДТП з травмованими, то зараз уже мінус 1. І йде тенденція до того, що ця аварійність буде збільшуватися. Також хотів доповісти, що основними причинами ДТП з постраждалими на території області це перевищення безпечної швидкості руху 95 автопригод або 40%, порушення правил маневрування 50 дорожньо-транспортних пригод або 21%, порушення правил проїзду перехрест 35 дорожньо-транспортних пригод або 14%, і керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння 11 дорожньо-транспортних пригод або 5%. Це я називав дорожньо-транспортні пригоди, де були травмовані особи. Щодо видів ДТП з постраждалими, зазвичай це зіткнення 93 автопригоди або 38% всього всіх ДТП з постраждалими, наїзд на пішохода 67 дорожньо-транспортних пригод, наїзд на велосипедиста 25 дорожньо-транспортних